Росія не приховує своїх загарбницьких планів і намірів. І в цьому контексті хочу обговорити з вами ситуацію в Придністров'ї. 28 лютого з'явилася інформація про те, що Придністров'я може звернутися до Росії із проханням про входження до складу Росія. Вже 29 лютого сам Путін може це прохання федеральним зборам російським оголосити, ну і там за процедурою вони можуть ухвалити відповідне рішення. Що ви скажете от з приводу цієї ситуації? Це зараз намагання Росії хитати ситуацію в регіоні. Наскільки вона стійка зараз в Придністров'ї, тому що, наприклад, головне управління розвідки говорить про те, що зараз в Україні та Молдові не бачать загрози погіршення ситуації в окупованому Росії. Ну, якщо говорити на загал, то треба визнати, що Захід і цю війну, і гібридну війну, яка почалась вестися Росією ще з 2007 року, він проспав. Це до того, як західні розвідки оцінюють ті чи інші ризики. Тобто, попри те, що технологічно вони мають всі можливості для того, щоб мати дані, вони дуже погано розуміють філософію певних осіб, які живуть і знаходяться в Кремлі. Так само вони зараз тільки починають аналізувати пряму мову Путіна. До речі, виголошено 2007 року під час, тут парадоксально, Мюнхенської безпекової конференції, де Путін фактично погрожував світу, що він буде діяти агресивно, якщо буде розширення НАТО, і якщо не повернеться світ до так званого Варшавського договору, коли Росія може впливати на певні європейські країни і буде мати їх в зоні свого впливу. Відповідно, ту пряму мову Путіна сприйняли як такі, знаєте, фантазії. Насправді її треба було ще тоді аналізувати і бити ще тоді по руках. Тому що починаючи з 2007 року вся машина кремлівська, пропагандистська і військова, вона почала перелаштовуватись на зовсім інший рівень. Всі історії, які ми бачили з 2007 року, це, наприклад, і вторгнення в Грузію 2008, і так звана анексія Криму 2014 року, сприймалися світом як якісь там окремо взяті події. А це все зараз складається в одну велику картину. Росія хоче дестабілізації глобальної. Росія хоче розколу в НАТО. Росія хоче розколу Європейського Союзу. Вона робить все для того, щоб це відбулося. Відповідно, вона паралельно робить дуже багато речей, які через свою агентуру здійснює у тих чи інших країнах для того, щоб збуджувати суспільну думку, для того, щоб створювати оці неуправляємі хаоси, які за великим рахунком потім все заскладається один до одного в таку копилку для інтересів Росії. Це стосується і ситуації, наприклад, про яку ми зараз говоримо в Придністров'ї, і ситуація, яку ми, думаю, ще обговоримо в Польщі, тому що дуже багато агентів Росії зараз надзвичайно активізувалися в країнах, в західних країнах, і дуже багато агентів впливу активізувалися в тих країнах, які Росія вважає, що вона може їх повернути в лоно оцього колишнього Радянського Союзу. Це стосується Молдови, Казахстану, це стосується ситуації у країнах Балтії. І я думаю, що це тільки початок, тому що глобально, як показує практика,
Росія здатна впливати в тому числі на уми всередині Сполучених Штатів Америки. І інтерв'ю Карлсона – це одна із таких спецоперацій, яка спрямована на виключно на те, щоб змінити думку американців, щоб привести до влади іншого президента, і щоб з тим президентом сідати за стіл переговорів і, власне, перекроювати світ, так як це бачить Росія. Я вже неодноразово казав, що стратегічно Путін вже не хоче, там, умовно кажучи, виключно захопити три області України і на цьому зупинитися. Через те я не вірю в будь-які запевнення про переговори, те, що він видає в ефіри. Стратегічно він хоче сидіти за столом переговорів із главою Китаю, із президентом Сполучених Штатів Америки і ділити цей світ так, як він вважає за потрібне. Повертаючись до Придністров'я, велика зараз загроза дестабілізації? По Придністров'ю в 2006 році вже відбувся референдум у Придністров'ї. Відбувся він так само після подібного зібрання так званих депутатів всіх рівнів. І я чомусь думаю, що в даному випадку так звані депутати мають підтвердити от рішення цього референдуму і з тим, щоб дійсно послати от пас Путіну. І щоб Путін мав можливості на наступний день заявити про наміри щодо Придністров'я. В стратегічному плануванні в цьому є один момент. Через Придністров'я в тому числі йде наша допомога. І відповідно Придністров'я може стати якраз отією частиною Молдови, в якій будуть блокуватися якісь певні поставки. І це, повторюсь, з тактичної точки зору, він може отримати от ще одну таку козирну карту. З іншої сторони, це може призвести до наслідків всередині Молдови. І ми прекрасно розуміємо, Придністров'я – це суверенна територія Молдови. І враховуючи те, що в Молдові готуються до чергових виборів, це може призвести до чергового протистояння проєвропейсько налаштованих політиків із тими політиками, які все одно мають такі проросійські наративи. Їх достатньо багато, їх не вичистили до цього часу повністю Майя Санду, і відповідно це ті політики, які, в мене немає жодних сумнівів, коригують свої дії із Кремлем. Так само, як дії, які стосуються Придністров'я, коригуються із Москвою. У мене тут немає жодних сумнівів.